Отак виглядали плити головного Миколаївського меморіалу Другої світової напередодні дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Поліція досі не знайшла винних, а відмивали пам'ятник свого часу саме ветерани антитерористичної операції. Ми з ребятами зібрались, взяли тряпки, порошок і почали відмивати. И тогда же родилась идея о необходимости для предотвращения таких вот провокаций подежурить несколько дней, несколько ночей, точнее непосредственно перед днем памяти, перед 8-9 мая. Цього разу українські бійці вирішили піти на випередження. У соціальній мережі Facebook Ілля Шполянський, як керівник Миколаївської філії Асоціації інвалідів АТО, зробив об'яву, що ветеранів антитерористичної операції чекають у формі з нагородами на нічне чергування 7 та 8 травня. Відкликнулись якраз люди, які добре розуміють важливість цього мероприятия, щоб город не розкачали різні люди, яким необхідно хаос в городі, необхідно, щоб тут війна була. Не обійшлася армія без волонтерів і цього разу. Поряд з ветеранами чергували цивільні. Вони ж організували чай, каву та бутерброди. З 2 ночі до 8 утра, ну от до сьогоднішнього, до теперішнього времени. От все пройшло спокійно. Проходили люди, спрашували, інтересували, що ми тут робимо. Ми їм об'ясняли. Люди в основному підтримують. Каких-то ексцесів не було. Бійці, говорять, відгукнулися охоче, адже нічна варта – справа для військового звичайна. Даже привычно. У нас в армии это нормально. На пост ходить – это святое дело. А тем более отстоять родной город от подобных преступников и вандалов, и людей, которые там пытаются нарисовать нибудь свастику или что-нибудь подобную провокацию еще, то это святое дело – защитить родной город. Понятное дело, что всю ночь простоять тяжеловато. Был дополнительный транспорт, то есть, организовано было на пятерочку, так сказать. Слава Богу, провокацій не було. А після безсонної ночі ветерани АТО разом з усім містом взяли участь у покладанні квітів до меморіалів, які охороняли. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, МСН.